Хто ти такий? Я Нікош, хлопець з міста. Пане Нікодем? Нікош. Я Анжея Зожарова, а це Магіс Прушко. Не зиркай на нього, він гангстер. З цього шляху нема вороття. Ти живеш в іншому світі, маєш іншу сім'ю. Я буду королем цього міста. Нікого не боятимуся. Чорнява стала принцесою Нікоша? Не знаю. Наскільки мені відомо, принцесу йому завжди було мало. Нікош. Халіна Островська. Їдь. Я впораюся. Бачиш? Лишилася тільки я. У всій цій історії повно таємниць. Обіцяю, що відтепер усе буде прекрасно. Брате. Ти казав мені стояти у тіні. А я взяв і вробив усе світло. Ми попереду нашого грьобаного часу! Хочу розлучення. З Варшави і Прушкова йте нова хвиля. Ти готовий їм протистояти? Нікош, твоє місто тобі сердечно дякує! Благаю вас, врятуйте його. Сільвіо, це важливо. Віриш його людям? Я вірю грошам. Чому? Капо не хоче на цей ринок. Ти маєш вибирати, на чиєму ти боці. Я тигр. Ну, хто сказав, що не можна мати все? За моє здоров'я!